втомилися, військові втомилися. Війна стосується кожного, війна стосується кожного. Більше 2 років для людини – це надважкий термін, нереальні умови, дуже важкі умови. Тому треба вже про них подбати насамперед. Якщо ми хочемо все ж таки мотивовану армію, то вона повинна мати змогу прийняти рішення і військовим повернутися додому. Це його більш мотивує навіть, ніж інші якісь речі. Ти військовий. Сьогодні ти цивільний, а завтра ти військовий. За перемогу відповідальні всі. На одних плечах війну не виграти. Ми завдяки цій акції намагаємося підтримати наших військових і вимагаємо чітких термінів служби, щоб наші військові мали такі самі права, як і всі інші люди, щоб вони мали право на звільнення. Це не означає, що вони підуть одразу всі з війни і підуть звільнятися, і не буде кому воювати. Це означає, що ми їх підтримуємо, вони це бачать, і ми даємо їм можливість мати такі самі права, які маємо сьогодні ми.